Да, ребята, отжали у русских братів вот такий апарат. Трохи він стоїть денег, наверное. Повний бойовий. Будемо надіятися, що більше він не буде стріляти по мирним людям українським. І що ці русські, сука, блядь, загарбники відхватять такої пизди, що більше їм ніколи в житті не захочеться, блядь, йти на українську землю. Тут стоїть ціла колона, блядь. Це ми неподалеку знаходимося в Баштанці. Там стоять колона, є машина зв'язистів, ще чогось непонятно, блядь. Ну це, мабуть, саме головне здобуток. Слава Україні! Смерть ворогам! Хай горять в пеклі!